Отже, ми продовжуємо тему структури. Справа в тому, що в мене буде декілька спостережень, оскільки, знову ж, ми обмежені часом, і це не пасторський семінар, тому висновки. Висновки. П'ять спостережень про керівництво церковне. Інститут церковного керівництва визначений Богом. Це йде від Ісуса. Ефесянам 4 розділ, 11 текст, який ми щойно чули, це йде від Бога. Такий порядок. Оскільки Дух Святий дає дари, і ми всі на одному горизонтальному рівні, тобто наше керівництво – це не вертикальне, а горизонтальне, але серед усієї церкви є хтось з дарами відповідними для того, щоб вести церкву. Ця посада вінчає три речі. Характер, Тимофій і Тит на це настаює, і дії апостолів теж. Дар обов'язково, і обов'язково серце слуги. Серце слуги. До речі, слово «діаконос» стосується всіх керівників в церкві. Дуже важливий момент. Церковне лідерство вінчає три передумови. Зверніть на це увагу. Третє. Церква підтверджує через рукопокладання. Ми ще до цього вернемося. В Новому заповіті керівництво церковне називається трьома словами. Це насамперед пастух. В грецьке слово неприглядне, тому в історії прижилося латинське слово. Латинське слово пастор. Пастор – це латинське слово до пастуха. Воно описує функцію годувати отару, вести отару і захищати отару. Другим словом, яким описується ця ж сама посада церковна, це наглядач чи грецький єпископ. Єпископ прижилось но криво. Через історію церкви це слово определяло десь шефа інших пасторів. Це не біблійний винахід, не новозаповітній, це трактовка історії церкви 3-4 століття. Єпископ-наглядач – це служитель, керівний служитель, який дивиться за духовною дисципліною, за адміністративними питаннями. І старійшина, яка в нашій церковній культурі прижилося як пресвітер. Оце точне грецьке слово, єпископ і пресвітерос, яке прижилося в нас. І пресвітер – старійшина, людина з досвідом життєвим, з мудрістю, яка здатна душопікунство виявити, яка здатна порадити, підтримати, повести. І це три грані одної посади. Ми говоримо про відповідального служителя церкви. Називайте його пресвітер, пастор, як хочете називайте, єпископ, старішина. Важливо, що ці слова описують внутрі церковну посаду. В нас в церкві в статуті написано, що я старший пастор. Це не біблійна назва, яка описує ідею, що коли є 7 пасторів, а в нас їх зараз 7, то серед усіх 7 вибирається один, котрий відповідальний, котрий ініціює щось, збирає і відповідає от безпосередньо за команду. І кожен з пасторів мусить мати якусь одну з граней. У нас є, наприклад, пастор, який не проповідує на служіннях, як правило, Денис. Бо він пастор-єпископ, адміністратор. Від нього не очікується. Він може вчити, він може проповідувати. Буває випадки, коли він це робить. Але, як правило, він зосереджений на інших служіннях. І п'яте, їхня задача – вести церкву, проповідуючи, навчати слово, допомагати громаді, опікувати заблуджених і заблудлих і розчарованих, і приготувати святих, як написано в посланні до Ефесян, приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Ось це стосується церковного керівництва. Друзі, тільки історія наша, українська, радянська історія, надала деяконам керівних функцій. Це не початковий біблійний задум. Це сталося в процесі нашої радянської історії, радянської баптистської історії. Бо, наприклад,
ні в німецькій євангельській традиції, ні в американській євангельській традиції не надається деяконам керівних функцій, так як це надається в Україні, Росії і всіх, хто виходці з Совєтського Союзу. Новозаповітні слова діаконео... Ні, я цей слайд пропущу. Ви це прочитаєте його. Важливо, що основна задача – це люди з відповідними характерами, які вибрані церквою для служіння у визначеній практичній сфері, де є потреба. Визначена сфера, де є потреба. Деякони не визначають напрям церкви, деякони не визначають філософію служіння, вони відповідають за напрям. Може їхнє служіння змінитися? Степан згодом пішов проповідувати, Филипа ми бачимо благовісником. Це не додаткові функції деяконів, це змінилось їхнє служіння. Були помічені їхні інші дари, і це було передано, турбота про вдів, бо вона нікуди не ділась. Вдови все одно були, і їх все одно треба було опікати. Були вибрані інші люди, а ці Филипа ми бачимо мандруючим, ми бачимо Филипа зайнятим іншими справами. Ось вони залишилися. Тобто служіння є. Дуже важливий момент, як тут я спостерігаю, теж 5 висновків, яким чином деякони через історію розвивалася ця посада. Важливий момент, 4-й пункт. Надання деяконам пасторальних функцій. Поява поняття сану і пожиттєвість посади. Це наша специфічна українська реальність. Справа в тому, що через те, що совєтська влада не дозволяла мати в церкві 2 пастора, 3 пастора, то пасторальні функції перейшли деяконам. Більше того, місто ділилось на участки, і деякон був за участком. Він відвідував людей, опікав, душеопікунство, вечері Господні і так далі. Є дуже таке реальне живе свідоцтво. Духонченко колись рукопокладав, мені свідок це розповідав, рукопокладав деякона у Великій Київській церкві. Це совєтський час, початок, кінець 70-х років. І після рукопокладення, рукопокладений деякон, ще 2-3 деякона, пастор, запросилися в братерську кімнату, і тоді Духонченко каже, брати, цей рукопокладений брат, це пресвітер. Но ми не маємо права його так назвати. Не дозволяє уповноважений. Але щоб ви розуміли, він є другий пресвітер в цій церкві. Но рукопокладений як деякон. І те, що совєтська власть колись вимагала і домагалась, стало тепер нормою. І якщо якась нова церква є у ряд в областей в Україні, хочуть рукопокласти другого пастора, їм обласна рада забороняє. Каже, наше вам 2, вам 1 хватає. Наша історія, про яку Станіслав говорив. 2007 рік, розділення братерської ради на раду пасторів і деяконів. 12-й рік, чітке сформулювання відповідальностей. Друзі, це розділення було болюче. Ну, було болюче. Чому? Бо брати, які раніше творили всю політику, раптом лишилися за дверима політики. Розділення, відділення деяконів від пасторської ради було болючим процесом. Славік його не знає. Зараз Славік, який буде після мене, він зараз старший деякон, він його не застав. Для братів це було якось... І кожен раз ми тоді почали робити спільні зустрічі регулярно, раз в місяць, пастори, деякони. І цей час деякони використовували, щоб розказати, що неправильно в церкві. Тобто ми не обговорювали справи, а більше вони нам виговорювали, що неправильно, куди неправильно, що йде, і як воно все неправильно котиться. Ну, ось така специфіка, я бачу її в багатьох церквах. Ось часом деякони – це є хранителі традиції і хранителі букви. Сфера відповідальностей. Ми розглянули, вивчаючи проблему церкви, історію церкви, ситуацію, приклад дії апостолів, ми сформулювали 3 блоки відповідальності деяконів. Перший блок – це люди в потребі. Вдови-сироти, похорони, матеріальні потреби людей, здоров'я, гостинність, допомога лідерам, вітальне служіння, практичне душопікунство. Дивіться, коли деякон вдову відвідує, або старенькій бабусі заніс пакет чи провідав, а вона хоче вилити душу, то це первинне душопікунство, воно обов'язково відбувається. Це блок «Люди в потребі». Другий блок – допомога служінням. Вечеря Господня, збір коштів, охорона, технічне забезпечення церковних засобів, прибирання, їжа, закупки.
І третій блок, коли церква має споруду і територію, обов'язково є приміщення, територія, її треба доглядати, охороняти, будувати, ремонтувати і так далі. Це так само сфера діаконського служіння. Вона, як ви помітили, дуже практична. Три сфери. І діакони можуть підказувати, бачити, виявляти і згідно цього допомагати. І в 17-му році наступний момент ми знову переосмислили. Скільки в мене ще хвилин є? 5. Ми переосмислювали рукопокладення діаконів. Яке питання нас зачепило? Ми почали питати, а коли діакон перестає діаконом? От брат не служить, зайнявся іншим. Що робиться з його рукопокладенням? І ми пішли по інстанціям. Старший пресвітер, союз. Нема документів. Що робити з людиною, яка не виконує функцію діакона? Як знімається діаконство? Оказується, у баптистів не знімається. Мені пояснили, що або вмирає, а хто хоче перестати бути діаконом ще за життям. Це, до речі, мені нагадало, як в школі в першому класі вчителька каже: «Діти, хто буде вчитися на 5, попаде в рай, хто буде вчитися на 2, попаде в пекло». А хлопчик каже, Марія Петрівна каже, а живим школу можна закінчити? Так ось, потім я почув, що великий і страшний гріх може зняти діаконство. Який це великий і страшний гріх? У баптистів найбільші і найстрашніші гріхи два. Це регулярний алкоголізм і розлучення з жінкою і повторне одруження. Оце два гріха, коли діаконство знімається. А якщо людина ним не служить? Ні, до смерті. І ми почали це питання вивчати. І насправді ми зачепили цілий пласт питань, перед нами відкрилася проблема. В церкві є служителі. У нас лідер недільної школи старшої відповідальний за 15 вчителів. У нас лідер недільної школи молодшої відповідальний за 12 вчителів. Лідер Авани 15 людей під ними. Це команди більші за діяконську команду. Ми рукопокладаємо кожного діякона, а лідера служінь не рукопокладаємо. Де логіка? Де логіка? Як? Лідер жіночого служіння, вона відповідальна за служіння серед сестер. Ми її не рукопокладаємо. Но брата, який парковкою турбується, рукопокладемо. Брата, який буде якусь технічну річ робити, його рукопокладемо. А якщо людина за всю недільну школу відповідає, не рукопокладемо. І ми побачили оце небіблійне історичну спадщину. Що вона породила? Породила дати відповіді. Це, до речі, робочий матеріал. Він все ще сирий, але ми йдемо вперто в цьому напрямку. У ІБЦ деякони та відповідальні служителі – це чоловіки і жінки, які відповідають біблійним критеріям, організовують команди для звершення необхідного для церкви служіння та підтверджені церквою. Розшифровка. Деякони і відповідальні служителі – дві категорії служителів. Деякони служать згідно трьох напрямків, служителі очолюють команди служінь. Але насправді це одне служіння. Чоловіки і жінки. У новозаповітньому зразку задіяні і чоловіки, і жінки. Деяконами були і ті, і ті. І тому у нас прописано, де жінки можуть бути відповідальними. Недільна школа – так. Лідер домашньої групи жіночої – так. Лідер домашньої групи змішаної – ні. Тобто ми за жіноче лідерство в сфері дітей і жінок, но проти в спільній змішаній церкві. Обов'язково біблійні критерії – це характер, це дари. Обов'язково організовує команду. Для нас тепер важливо, що диякон – це не просто щось маленьке, практичне робить. Диякон – той, хто може організувати. Дивіться, в церкві в Єрусалимі покаялось в один день 5 тисяч, в другий день 7, ще 3 тисячі. Ви думаєте, 7 людей з усім справлялись? Ці 7 людей мали команди творити. Вони мали задіювати людей, щоб звершувати те, що звершувати. А вони були головними організаторами. І підтверджений, обраний, випробуваний, рукопокладений. Рукопокладення. Що для нас рукопокладення? 4 грані. Це підтвердження практикуючого служителя. Рукопокладення – це не кредит довір'я. Рукопокладення – це констатація факту. В людини є характер, є дари, і вона це робить. Рукопокладення визнає його дари. Рукопокладення – це вияв довіри
бути відповідальним представником церкви і рукопокладення уповноважує для організації різних напрямів служіння. Це свого роду сертифікація, знак якості. Гідний довір'я, відповідає дарам, біблійним критеріям, надійний, авторитетний розділяти лідерську позицію. І тепер ключове болюче. Те, чого нема, то, що ми придумали. Коли служитель втрачає довіру або уповноваження громади. Далі йде спорне речення. Спорне речення, бо його не існує ні в одних документах, які ви почитаєте у нас в братстві прийнятих. Повноваження, тобто рукопокладення, припиняється, анулюється у випадку, коли брат, сестра не відповідає біблійним критеріям, одна, або не виконує дорученого служіння. Характер не відповідає, або не виконує доручене служіння. І тоді відбувається простий механізм. Розмова, перший крок, повідомлення коло братів, служителів. На членському зібранні зачитується прізвище і говориться, такий-то брат чи сестра уже не є лідером жіночого служіння, не є деяконом в силу того, що зайняти інше служіння або сімейні обставини, або ще якась причина. Но ці брати і сестри можуть через якийсь час повернутися до служіння, і тоді буде, скажете, повторне рукопокладення? Так, тому що рукопокладення – це мандат, це є сертифікат на служіння найближче. Нема служіння – нема рукопокладення. Є служіння – є рукопокладення. Десь отака логіка. Вона робоча, тому ми будемо вдячні за ваші зауваження, критику і поради.